Пані Зінаїда на старість залишилась без копійки. 90 тисяч гривень видурили шахраї. Ну, в общем, все пропало. Всю життя збирали. Аферисти під видом соцпрацівників вдерлися до оселі самотньої жінки та переконали її обміняти старі банкноти, мовляв, нові принесуть вранці. Відтоді тиша. Злочинці обібрали стареньку повністю. У мене син умер у прошлому году. От я на пам'ятник збирала, собі на похорони збирала, на тут ремонт. У Покровську міфічні соцпрацівники у такий спосіб ошукали і сусідку пані Катерини. Вони умовили жінку обміняти купюри, мовляв, в країні почалася грошова реформа. Вона сказала, я соцзащити, от у мене список, от це, то. Ви знаєте, що деньги зараз міняють. Вона говорить, я поміняю в банки чи ні. Ні, у банки ви не поміняєте. Аферистку шукають і досі. У поліції кажуть, найчастіше такі шахраї виявляються гастролерами. Якщо жертва звертається до правоохоронців пізно, справу розкрити важче. За цей час, як правило, зловмисники вже знаходяться у іншому місті. Важко, тому що зазвичай жертва не може описати добре їх зовнішність. Тим паче, що зараз у нас карантин, усі в масках. Це дуже на руку зловмисникам. На гачок таких злодюжок найчастіше потрапляють літні люди. Тому що їх легше обманути, заманити якоюсь пропозицією вигідною. Такі шахраї, вони, як правило, дуже, дуже гарні психологи. Тобто вони будуть вас вмовляти якось. А в управлінні праці та соцзахисту наголошують, є фахівці без виклику не ходять по домівках та не пропонують взяти участь у різних акціях чи пропозиціях. Нікому просто так, без відповідного обращення, соціальний працівник від управління соціальної защити не прийде. Крім того, справжні соцпрацівники попереджають про візит та показують посвідчення. Завірене підписью, печаттю руководителя з його личною фотографією. Предварительно чоловіку робиться дзвінок о тому, що к нему прийде соціальний працівник. Тому, радять поліцейські, незнайомці взагалі краще не пускати на поріг, навіть якщо вони надокучають. А шахраям за такі афери загрожує обмеження волі до 3 років. Олена Успенська, Олеся Боровик, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».